Закарпатці продовжують економити електрику незаконно. Попри суттєві штрафи та шкоду для здоров'я, встановлюють на своїх лічильниках пристрої для крадіжки електроенергії. За 1100 фактами наші працівники склали акти про порушення правил роздрібного ринку електроенергії та відповідних кодексів комерційного обліку тощо. Фактично, за всіма цими актами нараховано нарахувань близько 6, на суму близько 6 мільйонів гривень. Це тільки у побуті. Також маємо близько 350 фактів, фактично крадіжок електричної енергії серед юридичних споживачів. Використовують як дідівський метод магніт, так і випромінювачі різного типу. Крадіжки працівники обленерго виявляють щодня з допомогою відповідної апаратури. Так називаємо теслометри чи магнітометри, вони призначені для того, щоб шукати постійні магніти. Тобто, от маємо магніт. Якщо так, от маємо тут магніт, тут от такий виносний зонд, бачите? Він реагує на, причому на достатньо такої великій відстані. Знайдені прилади зберігають у сейфах для подальшої утилізації. Такого добра в обленерго чимало. От нещодавня знахідка – спалений лічильник. Ми бачимо лічильник, який споживач спалив для того, щоб приховати пошкодження пломби. В такому випадку споживач, який навмисно пошкодив лічильник, оплачує не лише ті кіловати, які він приховав згідно методики, а ще й експертиза. А експертиза може коштувати і до 4 тисяч гривень. Нерідко жителі такою економією шкодять власному здоров'ю та здоров'ю оточуючих. Зокрема, генератори згубно впливають на серце та нервову систему. Та як зекономити законно? В обленерго кажуть, це можливо при встановленні багатотарифних лічильників. Зараз тут є багатотарифні лічильники, які дають можливість і також економити електроенергію в нічний період. Тобто в залежності від того, як лічильник запрограмований, він може бути запрограмований або на 2 тарифні зони, або на 3 тарифні зони, відповідно там йде економія в нічний період. Тобто, встановивши багатотарифний електролічильник, сплачувати жителі будуть різну ціну за електрику у різний час доби. Відповідно, з 23:00 і до 7:00 ранку за електроенергію з трьохзоновим лічильником споживач буде платити всього 40% від вартості за кіловат та 50% двохзоновим. На даному етапі велика кількість всієї побутової техніки, яка знаходиться у споживачів, вони там ці пральні машини, там можна програмувати, там, наприклад, виставляти затримку часу, тобто вона буде включатися автоматично в нічний період часу, опалення так само. У квитанції за сплату жителі можуть бачити, скільки змогли зекономити. Заявку на заміну лічильника можна залишити на сайті обленерго. Ну і, власне, громадянам варто пам'ятати, що такі методи, як пошкодження розрахункового засобу, обліку та пошкодження та зриву пломб на лічильнику, встановлення магнітів чи інших незаконних приладів розцінюються як крадіжка електрики, тож, відповідно, передбачена і відповідальність.